Зараз у Харкові орієнтовно 1 100 000 мешканців. Це вдвічі менше, ніж до війни. Але люди є, вони працюють, вони живуть у місті Харкові, нікуди не хочуть виїжджати з міста. І це, знаєте, таке радісно. Хочу сказати, що так, важко, але ми все ж таки підтримуємо наших харків'ян. Напруга на соціальне забезпечення, на управління соціального забезпечення, навантаження дуже велика, але ми зробили безкоштовний транспорт з тим, щоб підтримати харків'ян, щоб ці гроші, які вони зекономлять на приїзді в транспорт, вони використовували на себе, на свої родини. Крім цього, ми роздаємо безплатно їжу. Користуються цією послугою десь приблизно цілодобово 34 тисячі мешканців міста Харкова. І це теж такий, знаєте, вклад в то, щоб родинам харків'ян було легше. Крім цього, хочу сказати, що ми забезпечуємо маломобільні групи населення і працюємо з тим, щоб облегчити ті обставини, в яких перебувають зараз люди.